вулиця Степова – тут розташований місцевий онкодиспансер. На його подвір'ї зараз ремонт. Комунальники встановлюють новий каналізаційний колектор. Вже проклали 200 метрів. Причина ремонту – аварійний стан. Робітники закладу пам'ятають, як все трапилось. У нас там отвалилася земля, потім приїхали, але довго їх не було. З мая місяця ось це вже йде. Ремонтні роботи. Потім вже встановили, зараз поки вода йде. Ну, є тільки гаряча і все. Роботи на цій ділянці ведуться з травня місяця. Наразі комунальники продовжують реконструкцію. Кажуть, новий пластиковий матеріал відрізняється від залізобетонного. Адже термін експлуатації, а також технічні характеристики набагато витриваліші та якісніші. Він корродується від тих самих ізбарень, які йдуть по каналізації. Тобто є корозивне покриття, яке розрушається як армірований, як бетон. Не скажу, що в своє время це було неправильно, то тоді ще не було розвиття пластика в такому форматі. Пластик однозначно к этому устойчив, вот это самый как бы, главный его фактор, и имеет совсем другую шероховатую поверхность. Протягом цього року комунальники планують перекласти близько 30 кілометрів мережі водопостачання, також встановити спеціальні оглядові камери. Наразі на цій ділянці проклали близько 20 кілометрів труб. Вартість проєкту – 19 мільйонів гривень. Кошти виділені із бюджету самого підприємства. Проконтролювати швидкість та якість робіт приїхав і міський голова. Если взять в процентном соотношении, то только 5% бюджетных денег, а остальные, будем говорить, 95% по программе и сегодняшнего года, на следующий год данное предприятие выполняет за счет своих оборотных средств. О чем это говорит? Это экономия бюджетных средств, это прежде всего возможность более четко контролировать работу и качество выполнения работ, потому что это выполняют люди, работники водоканала. Також міський голова звернув увагу комунальників на благоустрій території після ремонту. Наголосив на тому, що місце має бути чистим та охайним. Карина Рибачонок, Дмитро Пришелець, телеканал Z.